Об 11-й в аграрному університеті проголосував очільник Дніпра Борис Філатов. Зазначив, всі виборчі дільниці в місті відкрилися вчасно. Карантинних правил дотримувалися і члени комісії, і виборці. На роботу ДВК нарікань не було. Дрібні недоліки швидко усували. Якщо говорити, як голосував я, ви прекрасно розумієте, я голосував за майбутнє нашого міста, а не за минуле. За любов, за мечту, за рідний Дніпро. Загід Краснов прийшов голосувати за 2 години до закриття дільниці. Разом із дружиною завітав до ДВК у 57-й школі на житловому масиві «Сонячний». Поділився, якщо дніпряни оберуть його мером, розвиватиме медицину, освіту та інфраструктуру. Я вважаю, що хто би не був мером будь-якого міста України, мер має нести відповідальність перед законом за ті дії, які приймає він і його команда. Хто стане мером Дніпра, містяни дізнаються вже незабаром. На підрахунок голосів – до тижня. Олександр Філь, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий».